В ефірі ТРК «Балінформкомпанія», випуск новин. Дякую, що ви з нами. Про події, які відбулись на півночі Одещини, розкажуть наші журналісти. В студії Єлизавета Анохіна. Вітаю. Зовнішнє незалежне оцінювання в розпалі. 30 червня випускники різних років та студенти випробовували свої знання з української мови. В Балті розгорнули 3 пункти тестування, зокрема і у міській школі номер 1. Сюди прийшли близько 240 учасників не лише з Балщини, але й з сусідніх районів. І все це з дотриманням карантинних вимог. Подробиці далі. В масках та подалі один від одного. Навіть на дворі за усіма учасниками зовнішнього незалежного оцінювання спостерігають вчителі та роблять зауваження тим, хто забуває про соціальну дистанцію. Біля входу у школу медпрацівники, озброєні антисептиками та термометрами. «37,2 учасники допускаються до здачі ЗНО. Якщо температура вище тіла, учасник не допускається. У нас на випадок, якщо в дітей немає маски, в нас є антисептик, діти будуть обробляти руки антисептиком і вимірювати температуру тіла». Трохи схвильовані і не одразу погоджуються на інтерв'ю самі школярі. Кажуть, хоч до тестування і готувалися, та все одно переживають, бо нині вирішується їхня подальша доля. Та у знаннях з української більшість не сумнівається. «Є переживання, в кого їх зараз немає. Якщо я здам добре ЗНО, то я планую поступити в Київ. На факультет права, адвокат. Проходили дуже багато тестів попередніх років, готувалися з репетиторами, повторили повністю всю програму з 1 по 11 клас, навіть алфавіт повторювали дуже багато різноманітних тем. З української мови я бажаю і хочу здати як мінімум на 110 балів. Я в своєму житті хочу займатися своєю справою, не бути ні від кого залежним та радуватись життю. З-поміж учасників тестування є і нинішні студенти та ті, хто вже має спеціальність. Олександр приїхав з Кодими, йому 27. Чоловік хоче здобути другу вищу освіту. «Дополнительне образування треба. Роботаю фітнес-тренером, інструктором. Ну, потрібно ще одне профільне образування. Здам, пройду. Мінімальне наберу, сподіваюсь. Всім удачі, успіхів, пройти, здати на потрібний бал і прийти к тому, чого хочеться. Якщо я в цьому році здам ЗНО на високий бал, то мені не потрібно буде хвилюватися. В наступному році я зможу поступити у найвищий навчальний заклад. А сьогодні я тут для того, щоб лише потренувати свої можливості. Педагоги зазначають, аби підготувати учнів до зовнішнього незалежного оцінювання, довелося добряче постаратися. А тому в умовах карантину використовували усі можливості дистанційного навчання. Однак спеціалісти кажуть, освіта на відстані не може замінити живої взаємодії між учнем та вчителем. «Під час дистанційного навчання діти гарно працювали, надсилали контрольні роботи, виконували всі завдання, дистанційно проводились консультації, підготовка до зовнішнього незалежного оцінювання. Тому я впевнена, що наші діти покажуть гарний результат». Не більше 15 осіб в одній аудиторії. Номер же самої аудиторії учасники тестування дізнаються лише перед початком випробування з дошки оголошень. Такі заходи передбачені, аби не допустити зловживань. «А що ви дізналися з цього списку?» «Мій час 10:05, я маю бути в цей час знаходитися в три аудиторії». «За кожним учнем закріплено своє місце. З'явився він чи не з'явився, є паперова наліпка, на якій написано прізвище його. Тобто, якщо він за цим столом не з'явився, то його місце пусте лишається. Є аудиторний список, номер дитини в аудиторному списку. От, і номер його стола – це однаковий номер. Витримуються всі вимоги для того, щоб забезпечити об'єктивність оцінювання і рівні можливості для всіх дітей». Єлизавета Анохіна, Юрій Балагула, «Балінформкомпанія». Станом на ранок 30 червня в Україні підтвердили більше 44,5 тисячі випадків COVID-19. За минулу добу зафіксували більше 700 нових випадків. На Одещині хворіє майже 1700 осіб. На Балщині – 113 пацієнтів з коронавірусом, 76 з яких в Балтському психоневрологічному будинку-інтернаті. Там хворіє 35 співробітників та 41 підопічний.
Зробили 200 складних хірургічних операцій та прийняли більше 100 пологів на базі Балтської багатопрофільної лікарні за 2 місяці карантину. Приймали не лише місцевих ургентних пацієнтів, але й жителів Подільська, Кодими, Окон тощо. Наразі подільські лікарні вже потроху виходять з карантину та починають працювати у звичному режимі. А Балтська лікарня від 26 червня направляє усіх з найменшою підозрою на COVID-19 до опорного медичного закладу Подільська. Про все це повідомив медичний директор Олександр Скрипка. Міська лікарня надає лише невідкладну допомогу, а планове лікування та оперативні втручання ще й досі не відновлено, додає медик. За період карантину у нас були і случаї доволі рідкі. Жительницю з Подільська привезли з тяжелим переломом таза. Ми приглашали спеціаліста з Одеської обласної клінічної лікарні. Такі операції тут ще не виконувалися. І також ми виконали пару днів назад тромболізис. Це виконується людям з інсультом. Це перший випадок в Балтській лікарні. 4 200 000 гривень – така фінансова потреба Балтської багатопрофільної лікарні до кінця року. Адже через наплив ургентних пацієнтів сусідніх районів збільшилися і витрати на матеріали та енергоносії. Нині медики сподіваються на допомогу з області та від Національної служби здоров'я України. Зокрема, аби було переглянуто ставки за проліковані випадки, наголосив заступник генерального директора лікарні Роман Кацмаза. Кошти, які надходять від служби здоров'я, нам вистачає тільки на заробітну плату. Наші бюджети потерпають і є недовиконання і Балтської об'єднаної громади, і районного бюджету, і сільських рад. Тому ми обрахували кожну цифру і подали на обласну раду. Гілля обрізали, а от вивезти – забули. Олександрі Кулик 76 років та присадибну ділянку намагається утримувати в належному стані. Декілька місяців тому працівники «Одесаобленерго» впорядковували лінії електропередач. Дерева, щоб не заважали електродротам, обрізали, а от гілля залишилося під парканом. Самотня жінка скажеться, самій важко його прибрати. Зверталася до різних служб та допомоги не дочекалася. Як мені тяжко було одною рукою підтягувати, склала на кучу, щоб ближче було до дороги. Перший раз я подзвонила в комунсервіс 13 мая. До 25-го я 3 рази дзвонила. Мене ще й виругали, не хотіли слухати. Сказали, електрики різали, нехай електрики забирають. Після підрізки дерев прибирання гілля – це є відповідальність РЕМА. Не завжди є транспорт для вивозки. Є вже домовленість з комунальними службами про нашу підстраховку для вивоза. Це буде заключений договор про те, що якщо ми десь будемо не встигати вивозити, комунальна служба буде прибирати по нашій домовленості. Доки готувався сюжет, гілля біля подвір'я Олександри Кулик комунальники нарешті прибрали. А енергетики «Одесаобленерго» продовжують роботи із розчищення понад 2000 кілометрів повітряних трас для захисту лінії від обривів дротів і коротких замикань в негоду. Якби парламентські вибори відбулись найближчим часом, до Верховної Ради пройшли б 4 партії. Бар'єр у 5% подолали б «Європейська солідарність», «Батьківщина», «Опозиційна платформа «За життя» та «Слуга народу». Про це свідчать результати дослідження, проведеного соціологічною службою Центру Разумкова з 17 до 24 червня цього року. За партію «Слуга народу» готові віддати свій голос 20,5% усіх респондентів або 30% тих, хто візьме участь у виборах і визначився, за яку партію голосувати. За опозиційну платформу «За життя» відповідно 14 та 22%, за «Європейську солідарність» 10 і 16%, за «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» 6 і 8,5%. Партії «Громадянська позиція» та «Сила і честь» можуть подолати 3% бар'єр, а партії «Опозиційний блок», «Голос», «Об'єднання «Самопоміч», «Всеукраїнське об'єднання «Свобода», «Українська стратегія Гройсмана» і партія «Шарія» – 2%. За радикальну партію Олега Ляшка готові віддати свій голос лише 1% виборців. Інші партії не набрали і 1%.
Докхантери масово труять собак у Подільську. Тварин в агонії знайшли волонтери в мікрорайоні Черемушки. Там чотирилапих підгодовують. Завжди прибирають, а їжу купують за власні кошти. Активісти запевняють, що собаки не агресивні, а більшість вже були чиповані та стерилізовані. За майже 2 роки у місті потруїли більше 20 тварин. А ось 28 червня з їх двору з 8 собак вдалося врятувати лише 2. Поліція та міська влада на ситуацію майже не реагують. Подробиці жахливої історії в нашому матеріалі. На, білка. Білка діста. Білка. На цьому відео останні секунди життя собаки. Він скиглить і до останнього сподівається на допомогу. Активісти вважають, що травлять тварин навмисно. І відбувається це білим днем, коли на дитячому подвір'ї збираються багато дітей. Аби не Наталя, померла би і Роза, і малишка. Останніх песиків жінка рятувала самотужки. За власні кошти зробила всі необхідні щеплення. А ось ще 6 пухнастиків врятувати не вдалося. 25 числа цілий день були собаки живі, здорові, все було добре. В 3 години дня їх ще тут покормила, налила їм водички, свіжі, все. В 6 часов вечора дзвонить мені жінка одна з магазину: «Наташа, собаки лежать, умирають. У них пена йде із рта і конвульсії». Підключилися до проблеми боротьби з дохантерами і громадські діячі та захисники безпритульних тварин. Лариса декілька разів зверталася до поліції, але ті вимагають медекспертизи щодо гибелі тварини. Одне таке дослідження коштує більше 500 гривень. Так і цього разу викликали поліцію, склали протокол, але надії, що слідство триватиме, у волонтерів немає. Через суд намагалась занести свою заяву в єдиний реєстр досудових розслідуваннях, але мені було відмовлено тим, що для того, щоб відкрити кримінальне провадження по статті 299 Кримінального кодексу України «Жорстоке поводження з тваринами», потрібно мати лабораторно підтверджений аналіз того, що собака дійсно була отруєна. А ось чиновники знизують плечима, мовляв, вони не причетні. І що в місті 2 роки існує програма по зменшенню чисельності безпритульних тварин. Це стерилізація та чипування. Міська влада до цього не має ніякого відношення, абсолютно. Ми вже 2 роки виділяємо гроші на стерилізацію, ну, гуманне відношення, будемо так говорити. І нічого би нам було робити, знаєш, те саме, а давати якісь другі команди. Хто винний і що робити? Зоозахисники поки не мають відповідей. Мовляв, жертвами отрути можуть стати не тільки бездомні тварини, а випадково й домашні улюбленці. Нагадаємо, в країні за знущання над тваринами передбачена адміністративна та кримінальна відповідальність, залежно від тяжкості злочину. Гамірно і весело тепер в молодому парку військового містечка. Біля 500 дітей приходять щодня побавитись на атракціонах нового ігрового майданчика. Голова мікрорайону разом із батьками за лічені години створили для дітвори гарну зону відпочинку. Спочатку на місці звалища висадили парк, а потім у військовому містечку як гриб за один день виріс оцей чудовий дитячий розважальний майданчик. Сьогодні тут збираються діти з батьками кожного вечора і проводять свій вільний час. Класно, що з'явилися качелі, можна покататися з вітерком. Я була у бабусі, і так як приїхала, то це... То мої враження такі, ну, що за один день нічого не можна було зробити. І прям такі емоції були. Карусель дуже велика, все ярке, синє, зелене, розове, дуже є. Да, різнокольорова, як радуга. Тільки в неї 7, а тут багато. Хлопці, на відміну від дівчаток, приходять на майданчик не лише розважитись. Брати Паша і Костя Сервачуки разом із своїм другом Костею Чорнолуцьким давно мріяли про турніки. Прагнуть стати воркаутерами, тож батьки допомогли хлопчакам стати на крок ближче до своєї мети. Два дні тому наші батьки зібралися і построїли цей майданчик. Можна різні трюки на цих турніках робити. На турніках можна робити багато чого і вчитися фізичної багато культури. Я роблю тут різні упражнення, приходжу кожен день, ну, і граю тут з друзями.
15 татусів прийшли на допомогу. І всього за декілька годин майданчик вартістю 50 тисяч гривень зайняв своє місце серед молодого парку. Віднині задоволені новим місцем відпочинку не лише діти. Дуже довольні всі, не тільки дітки, зрослі, весь мікрорайон, у нас багато дітей, навіть інші вулиці приходять до нас. Кошти на придбання даних атракціонів виділила міська рада. Матеріали на установку зібрали власним коштом. В суботу, в другій половині дня, о 4-й годині, зібралося 15 батьків. За 4 години це все було установлено. Станіслав Сніжинський запевнив, що гарні перетворення в зоні відпочинку на цьому не закінчаться. Вже найближчим часом буде зведено додаткові атракціони та паркан, на що міською радою виділено близько 20 тисяч гривень. А волейбольний майданчик мешканці мікрорайону планують побудувати власним коштом. Лідія Міщук, Юрій Балагула, Балінформкомпанія. Це були всі новини на сьогодні на телеканалі «Балінформкомпанія». З вами була Єлизавета Анохіна. Бережіть себе та своїх рідних. На все добре. Хай щастить!